зв'язку з тим, що в Києві якісь незрозумілі проводяться акції, мається на увазі, то Міністерство регіонального розвитку нам намагається запропонувати знищити ДБН, то наші забудовники просто без дозвільної документації намагаються побудувати в місцях культурної спадщини будинки, стекляшки, які зовсім не відповідають духу Києва. Кожне місто має своє обличчя. Київ має також своє, має не тільки обличчя, але історію, давню історію, яку потрібно знати кожній людині. Ми зібрали художників з різних регіонів і розділили на такі частини. Художники, гості міста, про столицю, бо це Київ має функцію ще й столиці, не забувати треба про це. Що гості Києва вважають себе також, що мають вони якісь відношення, бо це столиця, вони приїжджають вирішити якісь питання. Кияни про рідне місто і творчі родини про Київ. І ось так ми тут скомпонували. Люди приїхали з різних регіонів, і Луцьк, і Полтава, і Франківськ, і Коломия. І Коломия. Ну, різні міста приїхали, і кожен по-різному бачить наш рідне місто. І я повинна сказати, що дуже спрацювали нормально, мається на увазі, показали нам всі пам'ятки, які треба зберегти ще нам для майбутніх поколінь. Ви можете самі переконатися в цьому, пройтися по цій післяпленерній виставці, експозиції. Чим персонально вам запам'ятовується оця тиждень чи трошки більше робота в Києві? Надзвичайна атмосфера. По-перше, столиця є столиця. По-друге, масштаб. Ну і, звичайно, цікаво поспілкуватися з своїми однодумцями, з художниками. Дуже багатьох знаю, приємні зустрічі такі і обмін якимись планами, якимись творчими, цікавими доробками, новими. У нас з тобою особливі взаємини, твоя картина гріє мені душу. Скажи, будь ласка, що знайшла для себе відома полтавська художниця у великому, гомінкому і не дуже комфортному для киян місті? Я дуже люблю город Київ, але в этот раз на пленері був дощ, тому хотілося відобразити саме те состояние. Оно таке мінорне. Для акварели, действительно, потому что акварель – это вода, поэтому для меня это было прекрасное состояние погоды. Вот. А также хотелось изобразить ночной Киев, такую суету городскую, жизнь такая бурлит в Киеве. У меня появилось в этот раз новое искание в технике. Я сделала акварель на полотне. Я живу в Киеве, и я всегда тут провожу пленеры. Я очень это люблю. Я люблю Киев. Очень. И зимой, и весной, и летом, и осень. И даже вот сейчас Киев был прекрасен. А чем тебе лично запомнился этот пленэр? А мне было приятно, что приехали гости из других малых городов Украины рисовать мой родной город. Вот, изучать и посмотреть на город их глазами. Перебування у столиці в першу чергу запам'ятовується нові враження від товаришів, коломиян, від погляду на Київ, тому що ми Київ знаємо, але так проїздом. Десь приїжджаємо на день, на два. Зараз ми побували 10 днів. Трошки більше взнається Київ, більше знаємо цікавих місць. Більше знайомимося з товаришами, які нам розповідають про цікаві місця, тим більше приємніше іншим разом десь приїжджати, знаєш, що там є товариші, які зустрінуть, з якими можна зустрітися, поговорити і навіть помалювати.
Київ – это прекрасный город для работы, для творчества, для каких-то новых идей, для каких-то новых ступеней кого-то в развитии. И тем самым как бы мы подчеркиваем красоту. То, что мы видим непосредственно как бы отдельно от обычных людей. Искусство – это как бы для народа, и должны быть поднимать культуру. Вот, потому что в наше время это сейчас действительно очень важно, так как художественная музыка, театр и другие вот, – это обязательно для Украины, вот, тем более для всего мира. Вот, так как тоже я очень много езжу по заграницам, и когда говоришь Украина, сразу аж ну, все так очень относятся, очень хорошо и положительно, и очень приятно, что как бы, мы представляем свою страну. Ви знаєте, якось дивно, я до цього часу майже не писав Київ. За рідким винятком, церква Притиска, ще там, де от, свого часу багато писав Пирогів, а не писав Київ майже зовсім. І змушений був написати дві роботи, і я вам скажу, я так завівся, мені це так сподобалося, що я, мабуть, буду продовжувати розвивати цю тему. А взагалі дуже цікаво було. Багатопланові художники, обдаровані люди. І цікаво, що багато з художників, з якими я вже побував на інших планерах. І мені було цікаво спостерігати за їхніми творчими пошуками, і мене вони справді приємно вразили. І виставка, бачите, виставка така різнопланова, цікава. Я, не дивлячись на шалений холод, який був, і дощі, а роботи здебільшого сонячні, гарно написані, прекрасно скомпоновані. І, в принципі, виставка гідних професійних художників усієї України. Якось серед художників побуваєш і жити хочеться. А чого? Тому що дійсно от сьогодні, ну я вже говорив про те інколи, що не завжди художники в повазі або востребовані. Але те, що от відбуваються пленери, і ви якраз тут виставили роботи, іменно Київ прославили, Київ, це ж художники не тільки з України поїздили, не тільки кияни. Оце дуже чудово. Але коли бачиш колег і спілкуєшся з колегами, так життя продовжується. Це заступникам мера, і кожен з них відхрещується від того, що він не ставить ніякі підписи під цими. Бо ми їх попередили, що це креативна акція протесту, мистецька акція протесту проти знищення культурної спадщини. Це їх, звичайно, зацікавило, ну, бачимо, будемо бачити результат. Я в свій час прочитала дуже цікаве оповідання, яке з назвою «Картина». Не пам'ятаю навіть автора, Роман Газець, може, хтось би допоміг мені згадати автора, але я запам'ятала ще з дитинства сюжет цього оповідання. Мер маленького містечка мав перед собою картину на своєму робочому місці. І він, ця картина, значить, якимось чином прославила те містечко, де він був мером. Кожного разу, перед тим, як приймати якесь рішення, він дивився на цю картину і думав, якщо я зараз підпишу той проєкт або інший, воно знищить
знищить тут колорит і знищить пам'ять про те про місто, яке, бачите, вже знайоме багатьом містянам, і яке, значить, люди мають зберегти для майбутніх поколінь. І мені б хотілося, чому ми привезли цю виставку саме в Київську міську адміністрацію, для того, щоб іще раз нагадати, що за діями нашого керівництва київського слідкують не тільки кияни, а слідкують і мешканці інших міст. Тому що більше того, наш мер Віталій Володимирович ще очолює Асоціацію міст України. На нього відповідальність, за ним за ним спостерігають, значить, думають, яким чином він приймає рішення. От ми таким чином вирішили звернути увагу на ті проблеми, які є в Києві, як в столиці.